в місці цієї посилки трошки попав під обстріл. Вітаю, друзі. Ну, як ви зрозуміли, приїхала посилочка з фронту. Так, це у нас окреме питання. Тут у нас умовно донори. А оце у нас то, що потрапило під обстріл. Оу, я вже бачу печаль. Давайте відкриємо, подивимось. Я сподіваюся, не пробило наскрізь. Це, звісно, все не є добре. І... Ух ти, йоптіль, смердить літієм. Так, якщо що, моделька у нас ось така. Та заздалегідь, перепрошую, буду кашляти. Хворіє чергово. Ну і це Хоко. Хоко-моко. Ого, і тут довбануло. Так, ну що, зараз будемо... Ну, так, тяжкі акуми. Зараз будемо дивитися. Що у нас Хоко-моко? Ну, зрозуміло, що він перестав микатися після цього. Як він відкривається, як він розбирається. Це, звісно, трошечки не альо на рахунок пробитих акумів. Так, сподіваюсь, що Хоко відкриється не гірше, ніж іксошки, бо я їх трошки вже наловчився відкривати. Але заздалегідь завжди попереджаю, що будь-який павербанк відкривається туго, тому можуть бути сліди пошкодження. Тобто, то, що наловчився, не всі павербанки відкриваються легко. Бо на днях був такий, що там покоцався конкретно, поки я його відкрив. Там і акуми ще були вклеєні. Дуже так гарно, що ледве дістав їх. Це окреме відео буде, звісно ж. Так. Да, якщо що, я пишу не на мікрофон зовнішній, тому кашель буде менше чути. Навмисно надягав мікрофон зовнішній. Там звуки передаються дуже сильно. Ну, як бачите, не так все просто, як здавалось. Воно починає, але вкрай тугенько поки. Треба ось таким, як консервним ножем, пройтись. Ну, тут, походу, гарні защёлки. І просто це не вийде. Давайте. Будемо робити рычаг йому. З двох сторін. Тоді може щось і вийде. Тут головне не впихнути в банки, які так пробиті. Добре, що він не загорівся. Відео можна буде назвати «Павербанк після обстрілу». Виживе чи ні? Якось так. Я боюсь, що ще банки тут приклеєні, як завжди, до кришки, чи кришка до банок. Сотні не змінює. Склянка наполовину порожня чи наполовину повна. Так щось воно не дуже. Защёлки наче повискакували. Не наче навіть повискакували, але щось воно наче... Не наче. Коротше, не йде далі. Походу воно приклеєне такі. Ну, нам головне мінімізувати пошкодження корпусу. Відкриваємо.
Та-дам! Ну, як побачили. Так. З дисплеєм. Дисплеєм повезло. Там дисплей того фіг не фіга. Порівняння. Ну, коротше, смішно, так? Да? Це таке. Хто у нас по контролеру? Стандартна P5356. Так, і банки. Банки, бачите, як розташовані? Можливо, це... Ой, ти матрьошти. Можливо, але неможливо. Так, зараз ми будемо їх звідси прибирати, бо там прилетіло. Прилетіло гарно. Головне, щоб вони зараз у мене на столі не пихнули. Да, якщо що, працює від інвертора, це пікає, паяльник увімкнув. Пішло перенавантаження. Інвертор поки стоїть слабенький, бо нормальний приїхав, але не приїхали акумулятори. Чекаю на акуми. Так, є. А мінус заховався трошки далечко. Є, все, нам це не треба. Так, ну я навіть не знаю, що робити з тупо простріляною банкою. Мене це бентежить, щоб зараз мені тут не влаштувався фейерверк. Зовсім не хочеться. Хоч іди на вулицю, виймай їх. Ну і плюс ще літієм смердять. О, гвинтик пішов погуляти. Так, два всього. Всього два. Так, плата. Плата наче вижила. Єдине, тут нема куди впихнути радіатор на задню сторону. Нетипова плата. Так. Ну що скажете? Перше вони вклеєні. Вклеєні. По бокам клей, позаду клей, знизу клей. Давайте ми спочатку приберемо клей. Клей, на клеї, клеєм поганяє. Так, зараз щоб я розумів довжину. Угу. Є. Так. Це б окремо витягнути. Бо там теж клей. Але, коротше. Нетиповий кріплення. Може, в принципі, і краще, що такий клей, бо його можна хоч розрізати. Єдине, якщо він так само знизу, то трошки ускладнить ситуацію. Зараз подивимось. Так. Просто вперед подати трошки. О. Бачите, кабулька, клеюлька. Не знаю, буду вам зараз на камеру видно чи ні. Ось туди зазирайте. Коротше, там трындець. Прилетіло, так прилетіло. Ну добре, що хлопці всі цілі. А,
це ми полагодимо. Так, піднімайся. Може тут обійдеться заміною однієї банки, ну походу і плату треба міняти. Це тут, скоріше за все, вони, не скоріше за все, вони всі паралельно стоять. Тому ось так воно. Ох ти, ёб твою мать. А, вибачте за нецензурність. Ядріть її наліво. Двом банкам точно трындець. Ось це я не знаю. А, ну це уламок прошив. Це капець. Це тупо прошив уламок. Тобто ось так воно пройшло. Це жах. Тут відірвало. Ну це може із-за нагріву банку відірвало. Тут бачите як? Зараз я спробую. О, ось там він ще й виліз. Ось сюди я зайшов, туди і виліз. Блін, трындець. Давайте я відклею. Блін, ну, мало того, що я кашлю, так ще й зараза смердить. Літій. Так, коротше. Папір у нас є, тому використаємо потім новий. За потреби. Весело, та? В дужках. О, це жах, звісно, прошило. Так прошило. Тобто там всередині залишився у нас осколок. Трындець. Банки, якщо комусь цікаво, які стоять. Дотягне. Далі починає негарно відриватися. А, ну там далі не важливо. Нам типу розмір був важливий. 1260 110. Блін, літій смердить. Я кашляю так, ще літій смердить. Коротше, прилетіло так прилетіло, я б сказав так. Раз, прошила плату. Ну, плату тут фігня. Тут мінус, тут перемихи можна закинути. І прошила дві баночки. Жопа. З ручкою. Ну і корпус, звісно ж. Капець, бляха. А, ну тут, до речі, двосторонній скотч був. Ось так прилітає хлопцям. І колись у мене сусід сказав, що навіщо я збираю постійно одноразки і роблю хлопцям повербанки. Ну, то ось треба показати таке. Така дурна фраза була, що їм там мало одного повербанку. Та, бляха, піди, спробуй, дізнаєшся, мало одного повербанку чи достатньо. Ну, вистачає, на жаль, і у нас в країні таких трошки куку, які не думають головою. Так, тепер питання, плата. Плата вижила чи ні? Бо... Блин, це я увімкнув безперебійник, якщо що. Ой, безперебійник, блок живлення, господі. Так, індикація є, це вже добре. Тепер мене хвилює дати їй вхідний 99, все нормально, плата жива. Плата жива. З платою все окей. Так, я дивлюсь, чи є місце під термістор. Тут не бачу. 5 Вт, 3 Вт. Ого, прикольно, ризиком. Зараз покажу. Місце під термістор я не знаходжу поки. Блін, треба вікно відчиняти. Зараз надихаюсь цієї гадості. Так, може комусь буде цікава плата. До речі, бачите? Тут можна 3 ватку зробити, 5 ватку і 16 ватку. Тупо перемичкою. Так, вийшов трохи за кадр. І друга сторона. Тут би радіатор впихнути, але тут нема куди. Таких малюських у мене немає зовсім.
ці два кондьора жахливо заважають. Не було б їх, можна було пихнути. Бо вони, в принципі, гріються. Враховуючи раз, враховуючи два, вони гріються на цих портах. Так, ну що. Тут питання залишається відкритим. Треба узгоджувати, що будемо робити. Ну, в принципі, що робити? Зараз поясню. Секунду. Так ось, поясню. Щось камера з'їхала. О, так краще. Продовжуємо. Тут же не все так просто. Прислали ще ж в комплекті акуми від подунів. Від дронів, які впали. Значить що? Значить, у нас мається завдання перейменувати цю тваринку. Ну, стає вже цікавим. Оце прибрати і це прибрати. О, це легко прибралося, а це, мабуть, буде триматися. Зараз ми його пришвидшимо більш сильніше. Давай, відліпай. Є. Ось так краще. Це не впливає, але приберу, воно мене просто дратує тут. Биньк. Улетіло. Все, смітник. Все, ось так краще. Тут же у нас ще кабель. Ну, все не влазить. Частина влазить, але давайте подивимось, що ми можемо з цього організувати. І, по-перше, чи живі там банки ще? Теж, бо сказали, невідомо, що з цими акумами. Тобто живлення є, але стан елементів живлення самих невідомий. Тут, до речі, бачите, різні, мабуть, збирали люди, бо тут така термоусадка цікава. Так, перепрошую, ще раз за кашлю чергове, але працювати треба. Хлопці не чекають, поки я одужаю. Тому і відео треба знімати. Тут, до речі, що у нас було? 25,8. 25,8. 21700 Samsung. Написано. Так, ось так вже краще стає. Так вже стає краще. Розпаковуємо повністю, оскільки ми все одно будемо це ліпити по-іншому. Так, треба ще дроти не розвернути. Бо 21700 дуже гарно тримають напругу і струм. А точніше струм. Так. Беньк. Беньк, чікі-беньк. Ну тут трошки статус мені не подобається, але може це просто колір, може не потекли. Бо ось це, то що роз'єм роздовбало, свідчить про не дуже добре. Да, Samsung 21700. Так. Ну і поїхали. О, чуєте? Фігаверги влаштовує. Треба ось так зробити. То, до речі, висилаєте подібне. Будь ласка, дроти ось так беріть, трошки ізоляція злазить. Ізоляцію підтягуйте. Або ізоленти замотуйте. Коротше, ось так як приїхало, так не робить. Це, до речі, вже друга чи третя посилка приїжджає. Це може і полоснути і на пошті. І не дай Боже у вас або у мене. Коротше, з таким не грайтеся. Так, будь ласка, не робіть. Треба було ось так зробити зразу. Приварення непогано. Єдине мені, ну це може... А, це флюс, все, це флюс спаяли, все нормально.
Просто дофіга флюса потекло. Ну, зараз підніму. Так, це флюс. Все нормально. Окей. Ну, тоді не страшно. Зараз подивимося, чи вийде людині зробити хоч щось з чогось. Або може, в принципі, і ці сюди влізуть. Зараз теж подивлюсь. Ну я би ставив 21700 краще. Це більш надійніші. Ну і, по-перше, і ємкість більше. Так, є. Віддерли плюс. Вже себе трошки зробили безпечнішим простір навколо, якщо так можна висловитись. Цікаво, тут по 4, а тут 6 крапок. Де логіка? Я сподіваюся, що вони були по собівартості хлопцям віддаті. Да, вибачайте, що я трошки витрачаю ваш час на чистку. Але я не хочу зараз собі пальці порізати металом. Ну і заодно може комусь цікаво, як поверхнево підготувати для подальшої експлуатації, якщо так можна висловитися. Так, тестер. Тестер. Тестер трошки пішов під коробки вниз. Бунк. Показники дивлюсь, видно? Видно. Так, зразу не матюкайте, що я стою. А, ні, я стану, можете матюкатися, я стану нормально. Матюкатися не вийде. Я стану нормально на елемент. Ну що, жива баночка. Чудово. Друга. Ну, хай 11 мільйон. Третя. Ще ємкість перевірити. Ну, я думаю, при такому опері в принципі, нормально. Так, окей. Теоретично ці баночки підходять. Давайте ми... Прикольна фольга. Хоча товстенька. Ладно. Теоретично у нас ці банки підійдуть. Практично я зможу зрозуміти тільки після перевірки ємкості. А ємкість зараз перевірити трошки складно. Бо з цими графіками врубання електроенергії і врубання, якщо так можна висловитися. Так, дроти. О, розлетілися. Силіконові, до речі, непогані. І ці теж силіконові теж непогані. Тому, в принципі, ось така гармошка. Так, рекламна пауза, зараз піду, там малече щось бушує. Так, продовжуємо. Не продовжуємо, чого знову камера поїхала. Так, тепер пробуємо продовжувати. Поза кадром почав відрізати, забути, що я це роблю поза кадром. Ну, таке. Корзина, картина, картонка. А, ні, тут знову 21700. Хі-хі, прикольно. То може не паритись, оце переробити зразу. Отут тільки щось мені не подобається, вм'ятинка і потемнення, затемніння. Ідь. Ага. Срібляста ізолента. Теж має право бути. Сміття, сміття, сміття. Так, ну, дроти балансира теж непогані, і цей теж непоганий. О, чорна. А де синя? Де синя ізолента, а? Хто мені скаже? Де синя ізострічка, перепрошую. Де синя ізострічка? Ні, ну, я розумію, що кожен робить як може, і дякуємо традиційно всім, хто не байдужий і допомагає хлопцям. Тут навіть
І якщо навіть роблять ось так, але воно працює. Головне, щоб воно працювало. Так, трошки іржа. Я сподіваюся, що це зовнішній вплив, а не внутрішній. Падав акумчик. Падав і падав серйозно. Або, можливо, його так скліпали. Не знаю. Ну, зараз розберемося. Давайте я знов ж таки приберу вже не потрібне. Так, залишається плюс-мінус тільки. Але це відпаяє, бо це ще може знадобитися. О, тут, до речі, так добротна товщина. В два слої, чи навіть в 3. Ну, коротше, постаралися. Молодці, молодці. Тут постаралися. І провар кращий. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 крапочок. Це краще, ніж ніяк. Тому тут двояко все, чесно кажучи. Десь можна сказати, що навпаки. А десь можна сказати, що тут краще. Ну, не знаю, на рахунок цієї пластини, наприклад. Мені, на мою суб'єктивну думку, здається, що таке краще. Так, зараз підійду знову. Не беріть дітей в майстерню. Чи я б сказав, не беріть майстерню до дітей. Коротше. Ну, то таке. Трошки повідволікали. Далі продовжуємо. Так. Ні, ну гарно старалися хлопці. А може дівчата варили. Гресь його знає. Але в цьому випадку дуже старалися, я бачу. Але нам треба поміряти, який тут опір. Мабуть, візьмемо більш потужний екземпляр, який дозволить нам зняти його. Ось так. О. Не найкращий варіант, але бо початок, бачите, раз, два, да, 3 штуки. Так і так 3 штуки. 3 стрічки проварили. Єдине, мені не подобається, що вони зачищені. Це може бути вживані. Вони зачищені. Оце вже мені не подобається. Зараз покажу. Ось бачите? Вони зачищені. Тут видно, що зачищені. Ось тут чітко видно по мінусу зачищені. Це мені вже не подобається. Ну ладно. Давайте, добрався, то й добрався. Пробуємо виміряти. Так, куди би ти стати? Ну так, вони трошки гірші. І 2,8 це не є добре вже. Це не критично для них ще, але не є добре. І вони гірші, тому ці не підуть. Так, бачите? Так, бляха, перепрошую. 2,8. 2,8 і майже 14. 2,88, коротше, 2,9 хай буде. І майже 14. Тобто ці... О, фу, не йдемо. Ці не є кращим варіантом. Тому ми обережненько. Це скоріше за все, вживані були. IC. Чи LC. Чи LS. Коротше. Так, ці відклав. Всім ясно. Ці поки чекають свого часу. Уточню, що з ними робити. А ось ці теоретично і практично сюди підуть. Тепер стоїть питання.
Коли дадуть електроенергію. Жартую. Коли дадуть. Знаю. Слава Богу, хоч якісь графіки існують. І більш-менш вони в них вписуються. Так, суть. Суть такова, що ось так воно, на жаль, не... Хоча, чекайте. Може бути, я зараз психану. Ото ви уявляєте, який павербанк буде. Правда, він залишається буде довго-довго. Бо ось цей контролер на піку дає 3 ампера. Це на піку. А ну зараз. Зараз я кришечку підчищу. Тяжкий, правда, падла буде. І ще момент. Бачу, що буде вже заважати. Опа, так. Ну, тут може бути. Це треба буде проклеїти потім чимось, щоб не було отвору сквозного. Якщо наскрізний отвір, це не є добре. Мені треба зараз зменшити товщину. Ось тут теж. Тут можна втиснути назад. Коротше, так більш-менш. Це, звісно, блін, трындец. О, теж можна втиснути. Пластик піддається. Так ось. Що мені заважає? Заважає мінус. Заважає мінус. Да, до речі, як на мене, то тоненька стрічка тут для цих банок. Затоненька. Ну і трошки проварене слабенько. Звісно, воно тримає, але бажано, щоб було товще. Оскільки навантаження там чи маленькі йдуть. О, тут взагалі відвалилось, бачите? Ні, так не робіть. Проварюйте, будь ласка, гарно. Так не робіть. Так ось. Експериментуємо. Тиньк. Влізли. І тепер момент істини. Щось заважає. Що заважає? Якщо тебе трошки сюди посунути. Ні, не закриється. Чи закриється? Не хочу просто зайвий раз навантажувати защёлки, але боюсь, що не закриється. Ні, це я вже психую. А шкода. Шкода. Випадає. Приклеїлися. Приклеїлись. А якщо ось так? Ні, так смішно. Це я так. Шкода, шкода. Можна було би 50 ески. Блін, ну класні баночки. Можна було би зробити, ну, дуже потужний повербанк. Ну, зараз я... Защёлки поламані, тому воно повинно було би закритися. Ну так, ось я закриваю, бачите, корпус заходить. Хіба що я запропоную, ну це дурний варіант, але можливо такий варіант і людині влаштує. Ось в такому стані, а зверху і стрічка. Бо, ну, от буквально пару міліметрів, скільки тут, міліметрів 5-6 не дає закрити, бачите? Ось я притискаю і все. Але можна
або ту ж таку саму термоусадку. Тільки такого в мене розміру немає. Не знаю, ну таке. Я розумію, що ємкість збільшиться, але забагато отворів. Все ж таки, мабуть, не будемо психувати. І зробимо в 2 ряди. В 2 ряди тоді воно точно влізе. Скільки у нас виходить? Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 12 банок. Я думаю, що цього буде достатньо. Коротше, щоб я його довго не мучив, мені в будь-якому випадку треба з людиною узгодити. Бо це однозначно в утіль. Оці банки, які залишились живі ще. Питання риторичне, 4 банки і то. Ось тут невідомо, чи тут банка жива, чи ні, бо порвало добре. А ці 200% утіль. Тому таке. Узгоджую і я вважаю, що відео і так було. Ну так, чи маленьке вже, 40 хвилин майже. Коротше, буде друга частина. В будь-якому випадку людина погодиться, то зрозуміло. Єдине не знаю, як буде. Або 3, або 2. 2 ряди, вірніше. Або 3 ряди, або 2 ряди. Наразі традиційно дякую за перегляд. Вподобайку, підписки, коментарі. Вкотре перепрошую за кашель. Слава Україні. І до зустрічі.